кожній сесії місцевої ради депутати вносять цілий ряд надзвичайно важливих рішень, звернень та питань, які турбують мешканців Вінницької області. Через рік після виборів нам не соромно за наших депутатів, адже ми спільно піднімаємо питання соціального захисту, підтримки учасників АТО, субсидії, земельні питання та багато іншого. Сьогоднішній форум організовано з метою обміну досвідом налагодження діалогу між депутатами всіх рівнів. Тож, оголошую обласний форум депутатів від політичної партії «Європейська солідарність» від фундаменту державності до України майбутнього відкритим.